Євген Магда, директор Інституту світової політики, зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Євгене, я вас вітаю. Вітаю, слава Україні. Героям слава. Я от дивуюся цієї африканської делегації саме тому, що, на мій погляд, вона якась така трошки була безсенсовна, ну, принаймні, її приїзд до Києва. Ні, чому? Питання в тому, що наші африканські товариші, вони не були повністю самостійними в своїх діях. Я вважаю, що вони стали виконавцями спільного китайсько-російського плану. Ну, і я так зрозумів, пан Ігор Левченко про це теж говорив. І тут наші припущення швидше за все сходяться. Що китайці були формальними авторами цього лібретто, задуму. А африканці вже втілювали в життя, бо у них дійсно є залежність і від російського зерна, і від і українського зерна. Я не виключаю, що їм навіть пообіцяли постачання російського зерна на певних умовах, адже проблема Росії полягає в тому, що насправді її обсяги на експорту зерна більші за українські. Просто на сьогоднішній момент в нинішніх політичних обставинах не страхують кораблі з російськими вантажами. І тому, відповідно, є серйозні проблеми. Але я хочу сказати про наступне. Про те, що, власне, вони побували і прозондували ґрунт, відпрацювали деякі ініціативи політичні. І, наприклад, ці 10 пунктів, вони дуже сильно перегукуються з 12 пунктами китайського мирного плану, який був оприлюднений 24 лютого цього року. Хіба що є певні відмінності, ну, скажімо, в тому сенсі, що не пропонують, не називають ситуацію українською кризою. Ну, не могла це бути повна калька з китайського плану. А от прагнення підважити позиції Міжнародного кримінального суду, включивши в перелік цих заходів скасування ордеру на арешт Путіна, це дуже цікаво, тому що це свідчить, що цей план продумували люди, для яких це питання, наявність ордера на арешт Путіна, дуже чутливе. І тому я припускаю обґрунтовано значний російський вплив в цьому питанні. Тобто, як ви сказали, спільна операція російсько-китайська. Але, тим не менш, от, зазначають, що коли ця... Я думаю, що китайці все-таки грали першим номером, а росіяни вписували, можливо, якісь свої чутливі інтереси на кшталт ордеру від МКС. Кажуть, розповідають, принаймні, очевидці, що коли ця африканська делегація приїхала до Путіна, до Санкт-Петербурга, нібито Путін навіть якісь там частини цього плану розкритикував, а якщо читати російські певні телеграм-канали, які там діляться інсайдами, то він іще і дуже негативно висловився стосовно цієї африканської делегації. Ви знаєте, Путін живе в своєму окремому власному світі. Я в силу професійного інтересу, звичайно, слідкую за тими дурницями, які він говорить. І минулий тиждень був в цьому сенсі, я б сказав, дуже показовий. Тому що Путіна несло дуже активно і, мабуть, він надто інтенсивно відсвяткував дно Росії тиждень тому. І не міг ніяк утриматись від подальших заяв, очевидно, вирішив підмінити пана Медведєва, ідеологічні вихлопи якого ми періодично бачимо в російському інформаційному просторі. Тобто Путін, він намагався довести все, що завгодно, і дуже цікаво, коли Путіна в моментах його відвертості від нього несло Пригожиним. Коли він, наприклад, на ініціативу щодо скорочення кількості ядерних боєголовок каже «хрен їм», ну, ви знаєте, це... Я розумію, що people хаває в Росії, як то кажуть, і вони сприймають подібну риторику, але для міжнародної спільноти, Путін, мені здається, вже повністю перетворився на людину, з якою спілкуються не через ввічливість, а через те, що у цієї людини є важка ядерна
важкий ядерний кийок, і відповідно світ змушений на це реагувати. Але ну з таким же успіхом на вулиці можна спілкуватися з людиною, яка на тебе наставила пістолет. Інше питання, що західний істеблішмент, він не здійснює зміни всередині себе так швидко, як би нам цього хотілося. Цьому теж є пояснення, тому що широкомасштабне російське вторгнення триває майже 16 місяців, а Росія будувала свій імідж передбачуваного партнера протягом майже 30 років. І, наприклад, її війна в Грузії чи захоплення рейд на аеропорт Пріштіни свого часу, вони ж не змінили західну політику стосовно Росії. Росію продовжували гладити по голові, продовжували купувати російський газ, інші енергоресурси і робили все для того, щоб Росія почувала себе дуже комфортно. І в цьому сенсі історична роль України, її протистояння з Росією полягає в кількох речах. Тому що Росія веде війну за незалежність від Росії, Україна веде, даруйте, війну за незалежність від Росії, завершуючи процес розпаду Радянського Союзу вже остаточно, якби великим не видавався час, який минув від 1991 року з одного боку, а з іншого боку Росія демонструє всьому світові, чим вона є. Тобто воєнні злочини, екоцид через вибух на Каховський ГЕС, ядерний шантаж, причому в різних напрямах. Це вже просто тема, чесно кажучи, дисертабельна на сьогоднішній момент. Ядерний шантаж російського керівництва в умовах широкомасштабного вторгнення в Україну. І таких речей достатньо багато. Пане Євгене, слухайте, процес... знаєте... Я останнє завершу. Процес деміфологізації Росії є, на мою думку, незворотнім. І зупинити його на сьогоднішній момент не можна. Ми зі свого боку на це все маємо реагувати пропозиціями стосовно демонтажу Росії в нинішньому вигляді. І чим швидше, і чим більш переконливо, і з більшою кількістю союзників ми почнемо про це говорити, тим краще буде для всього світу, повірте мені. Я вам вірю абсолютно. Я хотів ще вашу думку почути. Зрозуміло, що ви можете сказати, що ви не є експертом з фізіогноміки, але тим не менш, ваша думка мені буде цікава. Давайте згадаємо, як президент ПАР Південно-Африканської Республіки, він взяв за руку президента України Володимира Зеленського, і от в цьому жесті... То був президент Коморських островів. Перепрошую, правильно, да, президент Коморських островів. І в цьому жесті було, нібито він вибачався, що він ніби намагався показати, що його змусили приїхати, його змусили взяти участь в цій делегації. Вам не здалося так? Я припускаю, що може Володимир Зеленський йому сказав, що в наших коморах достатньо зерна для ваших коморів. І може відповідно так. Цей натяк звучав в такий спосіб. Може і так. Ну тому що в цю гру можна грати вдвох, і зерно є в Україні теж. Ще повертаючись до цього мирного плану, ви згадали наших партнерів, західних партнерів, і є така, от ми буквально от кілька хвилин тому розмовляли з Марією Іоновою, народною депутаткою, і вона сказала, що оця пропозиція від африканських лідерів, вона сприйнята була на Заході, скажімо так, схвально. Ну, принаймні, що це непогана ідея сісти за стіл перемовин та поговорити про це. Чому? Західна політична свідомість заточена на досягнення компромісів, на діалог, на повагу до партнера. І в Росії, до речі, про це дуже добре знають. Тому, відповідно, нема нічого в цьому дивного. І реакція західного світу, вона, я думаю, не є чимось випадковим. Тому тут є достатньо чітка позиція, і нам все одно своє робити, оскільки ті виклики, які на сьогоднішній момент стоять перед Україною, вони не передбачають примирення з Росією. Тим більше, що я б сказав, початок зараз переговорів, він в інтересах Росії, тому що вона окупувала біля 20% української території. Це одна з цілей російських дій, пов'язаних і з просуванням африканських ідей,
із ядерним шантажем, з іншими речами, із вибухом на Каховській греблі. Це все частини одного плану з того, щоб підштовхнути Україну до якомога швидшого початку переговорів з Росією, яка зацікавлена в тому, щоб ці переговори почались, як кажуть, Росія, з врахуванням реалії, які склалися на землі. Тобто з урахуванням того, що 20% української території є окуповане. Ну, це вони так собі уявляють. Я сподіваюся, що так воно не буде. І давайте вже зовсім наостанок. Отже, це спільний план, можливо, така думка є, спільний план Китаю та Росії. Вони взяли лідерів, попросили лідерів африканських країн приїхати в Україну. І зрозуміло, що, скоріш за все, цей приїзд нічого він не визначить, ніякого мирного плану не буде. А хто буде наступним? От давайте так, спробуємо пофантазувати. А кого ще може Росія, чи Китай, чи вони разом відправити в Україну, про щось там домовлятися з президентом Зеленським? Ну, за великим рахунком, це має бути Папа Римський. Має бути вже не колективна гра, а... світі. І Папа Римський Франциск, безумовно, є авторитетом не лише для католиків. Попри неоднозначність для нас його заяв, але він є таким авторитетом, і я думаю, що Папа Римський – це достатньо вірогідний кандидат. Я не виключаю, що це ще до кінця літа про подібний план, подібні дії буде заявлено. Зрозуміло, пане Євгене. Дуже вам дякуємо за ту думку. І подивимося, як буде розвиватися події от в цьому плані теж. Євген Магда був з нами на прямому зв'язку.